На території ТОВ «Протекшн Груп» в самому центрі міста живуть близько трьох десятків пташок. Декоративні пернаті стали улюбленцями усього колективу і тішать працівників своєю присутністю вже понад три місяці. Для нас це був сюрприз. Коли збивали цей пташник, ми не знали для кого і для чого, що це роблять. Але згодом у нас з'явилися перші перепілки і королівський фазан, отой з золотою гривою, і горличка. Потім у нас з'явилися карликові голуби, амадіни і чижик. До речі, куточок був для нас також пізнавальним, адже дехто з працівників ніколи до цього не бачив карликових голубів, які є найменшими в світі. Потім в нас з'явилися мисливські фазани і декоративні голуби. Доглядати за пернатими улюбленцями, за словами Катерини Назар, зовсім не складно. Більше того, піклування про пташок приносить чимале задоволення. Доглядати не важко, доглядати приємно, тому що ми любимо пташок. Доглядаємо всі, годуємо, водичку наливаємо свіжу кожного дня, гнізда збудували для пташок. За що й отримали своєрідну подяку. На День Конституції у нас було подвійне свято, у нас вилупився маленький амадінчик, так що в нас поповнення. До слова, вже найближчим часом до птахівні планують заселити ще одного фазана, аби і він вносив свої яскраві барви у непрості робочі будні колективу.